Дякую, Микола. Ну, дивіться, дійсно є така ситуація. Є собівартість послуг. Вона обрахована відповідно до стандарту, який є. Є встановлено сучасне обладнання, яке потребує відповідних розходів і так інше. Ми частину закупаємо, повірте, всього ми закупити теж не можемо. Ну, бюджет він не. Ну, скільки є, скільки ми можемо закупити. Стосовно того внесення і розмови, ну, пацієнт і лікар він пропонує вибір тої чи іншої послуги. Щодо внесення до ФОПів чи до ГО, ну, позиція, це не заборонено. Цим. Треба дивитися, наскільки власна лікарня там співпрацює з цим ГО чи не співпрацює з цим ГО. Моя позиція, що це повинно вноситися у як внесок рівних лікарню, щоб вони компенсували. Що стосується ну, інших якихось таких питань, то ну, це більше урологія виникає, тому що там є різні апарати стоять. Є один контактний, є безконтактний, там є лазерний і таке інше. Переговоримо ще раз, проведемо роботу з головним лікарем, наскільки. Але я знаю, що ми передбачали ресурс для того, щоб закупити. Ну, так само ті ж пластини да, для там, переломів і таке інше. Ну, так само, як ви можете говорити, там ключові суглоби, все інше. Хоча зараз ми забезпечені, маємо і таке інше. Але є певна черга на такі процедури. В даному випадку, я не знаю, чи це планове чи ургентне надання допомоги, тут, якщо це ургентне, то вони взагалі будуть вирішати питання. Якщо дивитися з економічної площини, ми можемо зробити операцію доступу хірургічним, розкрити все інше.